Тетяна Степанівна Сінченко. Вона дуже просила слова, будь ласка. Дорогі мої друзі, шановний Якове Федоровичу, дорога наша людина. Сьогодні, я думаю, що ви підтримаєте мене в тому, що ми прожили багато років за ці кілька хвилин, що ми слухали автора книги. Тому що це не просто книга, це живий пам'ятник кращим людям землі Богуславської, їх трудовому подвигу. Це чиста правда про ті часто карбовані безчестям наші чесні весни. Це про тих людей, про яких написано в книзі, про яких говорив Яків Федорович, про тих, що сидять тут. Колись сказав поет, ми чесно йшли, у нас нема зерна неправди за собою. У цій книзі автор собі відвів дуже таку роль скромну. Він кланяється кожній людині, яку він знав, з якою працював. Він пам'ятає кожного на ім'я, це феноменально. І мені сьогодні хочеться від тих, хто вже не зможе цього зробити, і від тих, хто по якійсь причині не прийшов сьогодні на це свято пам'яті, від вас і від себе особисто низько поклонитися вам, Яків Федорович. Тому що мені випала честь бути краплинкою в тому житейському морі, в тій праці, про яку сьогодні говорив Яків Федорович, маленькою такою краплинкою. Але ви всі підтримуєте мене, що Яків Федорович, тоді я говорю за той час, коли він працював тут разом з нами на нашій Богуславській землі. Він був нам прикладом. Ми, Яків Федорович, брали від вас краплинку краси і по вас зміряли своє життя. Бо я тільки йшла на роботу десь на 8-му годину в райкомпартії, а Яків Федорович уже повертався, об'їздив пів району і повертався вже. У нього починалася праця тоді. Тому ми вам низько кланяємося. І правду ви кажете, я теж думала про це сказати, що ця книга повинна бути в кожній школі. Цю книгу повинен прочитати кожен молодий юнак і дівчина, для того, щоб ще раз усвідомити, чи їх батьки вони діти, чи є вони внуки і правнуки, щоб вибрали свою чесну дорогу в житті і залишили свій добрий слід на землі. Яків Федорович, я хочу від усіх жінок, в першу чергу, від усіх людей, але від усіх жінок, хочеться вам сказати такі от поетичні рядки, на які ви заслуговуєте, і які йдуть просто від звітеря душі, я думаю, звітеря душі кожної жінки. Відболілі літа, пали інієм раннім на коси, та на серце мені ще не впала зима, гріє душу очей твоїх лагідна просінь, і від того, здається, печалі на світі нема. Невблаганні літа вже й твої затуманили скроні, ти пробач, що спинити їх сили у мене такої нема. Подарую тобі я сьогодні воздики червоні, в них відлуння доріг, моя вдячність і пам'ять жива. Хай минають літа, одного я прошу у примхливої долі, всім святим, чим живу, їй одне заповім, щоб ці квіти, довірені свідки моєї любові, не зів'яли повік на твоєму столі і у серці твоєму. Спасибі вам.
Олександр Петрович Салата. Люди присутні, я вдячний долі за те, що маю нагоду перебувати в такому прекрасному дійстві, чути про ту історію, бо повірте мені, що не всі ті прізвища, які сьогодні були названі на превеликий мій стид, я знаю, це правда. Я дякую долі за те, що мав можливість і маю сьогодні можливість спілкуватися з Яковом Федоровичем. Знаєте, ця книга – це не просто книга життя і доля, це книга мудрості. Мудрості, бо дуже часто буває так, що я звертаюся за порадою до Якова Федоровича, тому що я знаю, що він пройшов непросте, нелегке життя. Це людина, яка світиться просто, знаєте, добром, людяністю. І сьогодні навіть можна почути від, буваючи в селі своєму рідному, я чую від батьків, чую від людей, старих, пожилих, які згадують і кажуть, він знав кожного, як звати. Приїздив на ферму і знав кожну доярку, знав кожного працівника. Тому я скажу так, що мало того, що цю книгу повинна мати кожна школа і повинна прочитати кожна дитина, цю книгу повинен мати кожен керівник. І повинен прочитати, бо там є дуже багато повчального для сьогоднішніх керівників. Там є мудрість, а це безцінний дар. Бо ця мудрість, вона дана цією людиною, яка по життю пройшла і здобула цю мудрість. І він лишив яркий слід на нашому історичному полі Богуславщини. Я хочу сьогодні поклонитися Якову Федоровичу, усім багатьом тут присутнім за те, що ви творили історію Богуславщини. Ви створили все те, що сьогодні є. І разом з тим хотів би попросити вибачення, тому що, на жаль, сталося те, що ми знаємо. Багато чого змінилося, але саме головне усіх нас – це зберегти людяність. Я поклоняюся і щиро дякую. Шановні наші і дорогі Якове Федоровичу, шановні всі присутні, я думаю, ми сьогодні приклонилися до бестселлера, до Біблії районної Київської області і України. Тому що в ній немає відповіді на ці питання, але в ній є той великий приклад людського становлення і людської долі, як треба відноситися до простої людини, до праці, як займатися економічними питаннями, як займатися вирішенням всіх соціальних проблем, хоча їх всіх вирішити не можна, але вони вирішувалися в міру можливості на той час, як треба бути небайдужим до долі людської і вдень, і вночі, на любий дзвінок. Він нікого сам на сам не став ні в радості, ні в горі. І взамін для себе нічого не просив. Я думаю, що нам випала велика честь і нагода сьогодні зустрітися при житті, почути автора цієї книжки і ще раз йому подякувати і сказати, як і Федорович, і попросити від всіх нас продовжити цю справу, тому що у вас є що сказати про наших прекрасних людей, богуславчан, і не тільки. І в цьому ми всі разом вам бажаємо і наснаги, а головне здоров'я. Тому що нам залишається одне разом з вами – пам'ятати про ту радянську добу, при якій людина праці була на найвищому щаблі. Людина праці мала всі можливості бути вшанованою. І ви вели всіх нас по цьому непростому шляху, чесно, добросовісно, так, як подобає простій селянській людині, вихідцю із села. Я ще раз дякую вам за цю книжку і думаю, що продовження її повинно бути. Здоров'я вам і добра. Я ще раз наголошую, що Яків Федорович не дозволив нам робити ніякий сценарій. Це як у теплому родинному колі. Будь ласка. Я вас розумію.
я не хочу сказати, що я скажу щось розумне, або таке, що тут не сказано. Було переднє вступне, прекрасне, блискуче слово. Блискуче слово. Сказати хто? Так, о, я Віра Іванівна. Тут мене не раз згадували, Яків Федорович. Дуже дякую вам, не завжди заслужено. Я вибачаюся перед всіми, хто тут присутній. Я думаю, що то не завжди було заслужено. Ну, я намагалася в своєму житті нікому не нашкодити і нічого лихого не робити. Думаю, що так воно, може, і виходило часто. Хочу сказати, що тут вже все було сказано, тому нового нічого не сказано. Що було попереду блискуче слово вступне, блискуче прямо. Все було сказано так, як воно є, геніально. Про Якова Федоровича такий він є. Такий він є, такий він був, такий він буде, мабуть. І я хочу тільки від своєї душі привітати вас всіх, хто зібрався в цьому залі. Я була приємно здивована, що мене ще впізнають і що приємно до мене вітаються. Я вам всім дуже дякую за це. Я мало тепер буваю серед людей, на публіці, але я користуюся бібліотекою. Без кінця мене обслуговує дякувати їй Олена Костівна Сотнікова. Вона часто ходить у бібліотеку і вона мені допомагає. Яків Федорович все робив для того, щоб район процвітав. Ви тут всі сьогодні вже все чули і всі це знаєте добре. Я хочу тільки від душі подякувати вам, Яків Федорович, за все добро, яке ви несли людям, за всю ту гігантську, величезну працю, що ви робили для району, за те, що ви робили для людей. Люди шанують вас, згадують. І дуже шанують. Я не читала книги цієї, звичайно, і не бачила, але я з виступу Якова Федоровича уявляю, що дуже багато сказано в цій книзі, дуже багато. Я сама родом з Поліського району, за кілометрів 35 від Чорнобильської атомної. І прожила там меншу частину свого життя. З 70-го року я вже на Богуславщині. І я вже більше на Богуславщині, ніж я була там. І можу порівнювати два райони, два краї і два всіх. То район обпалений, ви знаєте чим, і страшно бідує, а Богуславський процвітав, принаймні, процвітав. І в цьому немала заслуга, в першу чергу, Якова Федоровича, величезна заслуга. А тому, Яків Федорович, я від душі вітаю вас з виходом книги. Надіюся, що ваше творче життя буде продовжуватись, тривати ще довгий час. Я вам бажаю всього-всього найкращого, що можна побажати в житті вам, Ясі Миколаївні, і внучці вашій прекрасній, мудрій внучці Маргариті, щоб ви були всі здорові, щоб у вас все ладилося, і многі вам ще діти всім, щоб все було добре. Вибачте, я тут буду виступала, бо... Ви знали, саме авторитетніший директор була в Іванівці, після Дакієвського. Приїхали з Віталієм Віктором, Дакієнка, з Віталієм Вікторовичем. Потім була, я довго думав, кадрами займався, і взяв її по рекомендації бюро райкому партії, секретарем райкому. Її скромність. Просто доповнює наш колектив, вона сьогодні з свідомістю покаже про те, що їде завжди любити і дорожити. Тому що такі люди для нас сьогодні вділяються. Я пробачаюся, пару слів, Яків Федорович. Мені довелося працювати, шановний Яків Федорович, якраз із 79-го року і весь цей час з Яковом Федоровичем. Тому що у мене таке впечатлення залишилося, що один із найкращих керівників у нашому районі. Тому що якраз і не тільки міг очолити нас як керівників, і в цей час був найбільший підйом Буславщини. У це время найбільше будувалися шкільні заклади, дитячі садочки, будівництво сільського господарства і так далі. І мені хочеться подякувати Якову Федоровичу за цю книгу. Я її теж ще не читав, але я читав ті статті, які у нас печаталися у районній газеті, що вклоняюся кожному, кожній людині, кожному чоловіку, і знаю, що тут теж дуже великий матеріал. Про що ми почитаємо, потім ще виразимо своє мнення і так далі. І я хочу вам побажати щастя, здоров'я, щоб ви ще й далі продовжували писати. Тому що іменно у вас найбільше був доступ до цих матеріалів, відродження району нашого, пік, слави нашого району, щоб не тільки ми згадували, знали, хоча й ми, час пливе дуже швидко, що
Ми часто забуваємо за тих людей, які були, як і про Федора Павловича, що десь століття було і так далі. А діти, може, дехто не знає, хто це такий і так далі. А тому іменно книжка поможе їм допомогти цьому всьому. Так що ця книжка буде не тільки для нас спогадів, а для наших дітей, правнуків, наше покоління, щоб знали, чим їх діти, чим їх батьки, діди жили і так далі. Дякую і бажаю вам здоров'я, щастя, всього найкращого, далі продовжувати на цій сцені. Михайло Григорович, Береник, будь ласка. Шановні товариші, мені дуже приємно сьогодні виступити і від усіх вас присутніх і неприсутніх поздоровити Якова Федоровича Момота, мого земляка, через те, що Тептівка, Карандинці, буквально через ліс, і сестра живе, і її чоловік, тракторист, який заробив на горбищах, полях Тептіївки вирощує високі врожаї, орден трудового червоного прапора. І живуть вони і подивні. Це моєї подачі. Ну, як Федорович, я вас не винувачую. Я книги не читав, але всі публікації, які друкували вісті Богуславщини, я чекав кожен раз газету з нетерпінням. Через те, що друкувалося в газеті, то я йшов по тому шляху. Разом я тут ходив що Момотом. Працюючи 14 років за відчуванням культури, я повинен був подоїти молоко, бо був введений інститут уповноважень у Митаївці, доложити, що немає мінуса проти вчорашнього дня, а тільки плюс. І мені пощастило знати всіх героїв, персонажів, які тут висвітлені у книзі, всіх голів колгоспів. Через те, що в кабінеті я не сидів, я весь час був. Через те, що можна було розвивати художню самодіяльність. Тільки маючи зв'язки з доярками, сценарками, трактористами, комбайнерами. Я йшов до голови колгоспів. Всі вони були, мені імпонували. Чого я мав перевагу через те, що політнавчання, і я вів семінар із ними, методичну по політнавчанню, іменно серед голів колгоспів. То деякі, може, були слабенько підготовлені, то ще Вареника в якійсь мірі побаювалися, що буде не так, як він сказав. Чого йшов до голів колгоспів? До сільських рад я йшов дуже мало. Через те, що там пусто, нема ні рубля. А будинки культури пусті. Костюм для художньої самодіяльності, для підготовки керівників у художній самодіяльності. Ясно, що тільки за рахунок голів колгоспів, за їхні кошти. І я з ними, з усіма, знаходив спільну мову. І всі вони побудували, більшість побудували прекрасні будинки культури, які зараз керівники об'являються, що їх треба ремонтувати, бо пройшло багато років. Не встигли побудувати будинки культури тільки у Москаленках, не встигли і в Щербашинцях. А то всі були побудовані трошки раніше, і іменно у мій період. Ще буквально одне речення. Не всі, може, пам'ятають, і навіть Яків Федорович, може, не пам'ятає. Коли відновився район і задумали будувати будинок культури Вареника Михайла Григоровича і самого високого спеціаліста з Києва, послали нас у Львів командировочні, щоб ми підшукали якусь споруду, на яку орієнтуватися будувати оцю споруду, яка називається будинок культури. Ми побували у Львові. Були у Львові цілий тиждень. Ходили, їздили, нам показували і так далі, і так далі, і так далі. Ну, я на архітекторі, мені, але ж з мною був спеціаліст, і він привіз фотографії, креслення і так далі, і тільки тоді почався іменно будувати оця споруда. Мені дуже приємно сьогодні сказати, що нащадки племен дулібів, в'ятичів
полян, які населяли ліса Київщини, які ще не вирізав наш лісгосп, який держить перше місце по вербенці і так далі. Побудували оцю правобережну частину. Як Роман сказав, була тільки сільська рада і деяке створу. А все, що на цій правій стороні, все воно створено іменно людьми, героям, персонажами, які виведені у даній книжці. Мені ще хочу сказати, що і Яків Федорович Мамонт по лінії комсомолу в той період підтримував такий напрямок у селі, як династії трактористів, комбайнерів, доярок, свинарок, ланкових і так далі. І це було традиційно, що батьки йшли і діти йшли теж по їхній дорозі, примножуючи, бо цьому були підпорядкові і наші два профтехучилища. То це так. І буквально останнє речення. Нас звуть у Європу. Я за. Але Європа два рази була в нас. Раз у 1812 році і нащадки полян, племен полян дулібів, в'ятичів, їм дали відсіч під Полтавою. Так що Європа була в нас. Вони йшли до нас, але не ми до них. Другий раз 41-45 роки дійшли до Волги, а тепер знову звуть нас у Європу. Думка Вареника, я думаю, що Якова Федоровича Мамонта теж, що треба будувати Європу в себе. Бо існувало гасло, що в попередні роки Запад нам поможе, Європа нам поможе. Ніхто нам ніколи не допомагав і не допоможе, якщо ми зробимо своїм умом, своїми руками. Яків Федорович, дозвольте ще раз подякувати вам за велику книгу і думаю, що ви її продовжите. Спасибо. Я дуже вдячний. Ви знаєте, людина, яка була в селі, інтелігентно по батьку, мені ніколи не скористався. Та він трошки зубатий, принциповий, але не хитрий і не користолюбивий. Спасибо. Я хочу запросити до слова заступника головного редактора нашої районної газети Ларису Петрівну Угнівенко. Дорогі друзі, мені дуже приємно сьогодні бути на цій презентації. І я хочу відкрити, не знаю, дозволити невеличкий секрет. Саму ідею народження цієї книги я була причетна частково до цього періоду. Коли постало питання про те, що до 80-річчя з дня утворення нашого району потрібно написати таку статтю, звернутися до історії, ми подумали, порадилися в редакції, хто, як не Який Федорович Мамонт, зможе краще, більше знайти. Адже всі знаємо, наскільки і тривалий час він працював, і дуже з людьми багато співпрацював. Звернулися, ну так хитренько, ми через дружину зателефонували і стали просити її, то що напряму, чесно кажучи, і побоялися, чи скучав. І таким чином пройшло, все-таки наша зустріч відбулася, ми зуміли переконати його і почали працювати. Ну як ми працювали, Який Федорович? Один тільки Бог знає. Пишемо, згадуємо. Використовуємо невеличкий блокнотик, в якому там не так багато записів, а решта що? Комп'ютер. Комп'ютером називає він власну пам'ять, і ми звідти черпаємо. Ви самі бачили, як він тривало може виступати. А писати, а диктувати він може годинами без зупину. І причому всі прізвища пам'ятає, всі посади, роки. Це так важливо. І потім пишемо. П'ята година, шоста, ми додому не йдемо, пишемо. Вранці приходжу 8 годин, дзвінок. Що ми там написали? Давай читай. Перечитуємо. Ні, не так по батькові. Вточнимо, поправимо. Наскільки критично, самокритично він ставився до своєї роботи. Ви знаєте, я отримала цей урок на все життя. Тому що він каже, не можна так ставитися до цього. Треба вточнити, бо за цим стоїть людина. Бачити людину в усьому. Це великий талант, і це веде по життю, і це, мабуть, і викликає цю шану і повагу до цієї людини. І потім, коли вже ми написали от першу статтю, отримали відгуки, потім вже величезна оця другу статтю,
стало зрозуміло, що, я кажу, Яків Федорович, це вже пів книги, вам треба продовжувати цю роботу. А він каже, ви знаєте, так, так. І якось він почав так радитися, розповідати. Потім знайшлися матеріали ще, ілюстрації, там велика глиба. Ці дві статті, вони стали тільки частковою, такою часточкою цієї роботи, а далі пішли серйозніші такі напрацювання, спогади і все. І вже я не була причетна, але я дуже хочу почитати, ознайомитися з цим матеріалом. Просто тому, що цікаво, цікаво, і ніхто так не згадає, ніхто так багато не знає. І я думаю, дійсно, на цьому зупинятися не треба. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви продовжите цю роботу. Треба буде допомога, звертайтеся, допоможемо, чи можемо. Хочу вас привітати з цією подією, і не тільки вас, а всіх нас. А всіх нас. Оцінимо ми її, я думаю, вже найближчим часом. Як тільки ми почитаємо, будемо чекати відгуки, можливо, через газету. Хто схоче, будь ласка, запрошуємо. А вам все найкраще. Здоров'я, здоров'я, здоров'я і благополуччя. Я її не вивчив, але вона настільки така розумна. Мені уроки кожен раз преподносить. І зараз хочу, щоб вона була такою до кінця, тому що ми її любимо, вона цього заслуговує. Завідувач бібліотеки села Москаленки Лена Суходольська. Я тут просто неспроста, тому що коли я дізналася, що буде презентація вашої книги, мене свої почуття аж перевершували. І я скажу чому. Тому що я родом сама з Богуслава, з Богуславщини. Сама всі мої коріння і мої предки, і пращури прожили все життя в Москаленках. І мої батьки пропрацювали в колгоспі в Москаленківському. Були в Шевченка колгосп, потім був 24-го з'їзду КПРС, потім, коли помер покійний Синявський, назвали його ім'ям колгосп. І моя мама пропрацювала в колгоспі, в штату тоді говорили, 35 років. І коли вона вас зустріла випадково на базарі, ну потім ще зустрічалась, вона говорить, приїхала додому і говорить, ти знаєш, мамо до мене привітався. І це мені ще з дитинства запам'яталося. І вона мені говорить, ти знаєш, він, от уже тут багато попередників, які виступали, говорили, що він кожну доярку, кожну свинарку і кожного їздового знав по імені і по батькові. І я простий, скромний бібліотекар, але я маю честь сьогодні бути тут присутня, на цьому заході. І маю честь навіть вручити вам ці квіти. Це не мрія, а бажання таке в мене було вам цей вручити ці квіти. І ще передивляючись вашу книгу, я дуже рада, що ця книга буде в моїй бібліотеці, я надіюсь, в моїй бібліотеці. Да. І я вам привезла вітання не лише від своєї сім'ї, від своїх батьків, а я думаю, що це не буде прикро, якщо я вам, як я скажу, від всієї Москаленківської землі. Тому що там дуже багато керівників, і Гребінниченко Федір Федорович, і Козик Микола Никонович, да. І мої батьки, які працювали з вами, вони вас пам'ятають і будуть ще дуже довго пам'ятати. Тому що ви цього варті і ви цього заслужили. Ну і я хочу побажати вам ще міцного здоров'я, благополуччя вашій родині і вашим близьким. І доземний вам уклін. Ви знаєте, коли я звуки москалинтан, от мені кажуть, а мені такі ці дорогі люди. Чому? Тому що коли я приїжджаю в Москаленка, а там земля піщана, зайці буксують і біжать. І 600 центнерів буряка, 60 центнерів пшениці. І коли ми відкрили на 33 діток школу, а там була середня школа в свій час, і я думаю, який я вдячний цим людям, оці чесні, добрі, скромні інтелігентки, без якої просто не було б нас сьогодні. Спасибі вам всім, і вам особисто не буде передати. Спасибі. Ще бажаю.
На сам кінець я хочу надати слово нашій виконуючій обов'язки директора Богуславської централізованої бібліотечної системи Галині Степанівні Добровольській. Доброго дня всім. Дійсно, низький уклін людям-наставникам такі, які породили дійсно багато трударів. І усіх бібліотекарів наших я запевняю, що книга ця вистрадана, написана, но вона вже підписана для кожного села, для кожного читача наших бібліотек. Тож, шановний Яків Федорович, від всієї бібліотечної спільноти району, жителів і читачів, дійсно низький вітання. Більше вам дорогти ще на наступні роки, і хай дійсно внучечка вас радує і продовжує дійсно оту гени, які не розмажеш пальцем. Це дійсно добро і щастя вам. Коли я дивлюсь на цю скромну жіночку, та її доля непроста. По-різному кожен складається. Ну і тато Степан Минович, який такий трудар. Чорнобаївка таке урочище. Там такі рідні родили врожаї. І коли стало питання йти головою сільської ради, а мамня Ніна працювала в ланці. Ну, партійна дисципліна була тоді на все. Попробуй відмовитися, завтра б залишися, та перекуси, ну коли десь мене могли прогресувати. І коли мені по секрету сказав, прийшов Степан Мирович, каже, приглашали ту хату велику, а туди їх запрошували не просто, десь журили, десь просили, ну, на Калину не відправляв. Я собі дозволю сказати, я горжу, що ніхто з району на Соловки не попав за час мого. Я цим дорожу. Не хотів, щоб туди посилали наших людей. І каже, мовот сказав головою сільської ради. Хто такий мовот? Ну просто виконує там свою службу. Але ви знаєте, настільки це дороге було всім рівним, що я сьогодні хочу виклонитися. Тату. Він був головою сільської ради чесний, порядочний. Мама працювала в ланці, трьох діток, діти всі освіту отримали, як всі селяни. Хіба цим не дорожити? Через те я більше не хотів би, щоб вирівнували, що я так однімку стою. Але оце наше життя, без якого не буде завтрашнього дня. Так що вклоніться пам'яті татові і поцілуйте маму, вона це заслужила. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей. Спасибі вам все. І здоров'я вам, великого здоров'я.